Росія незаконно анексувала частину української території – Автономну Республіку Крим та міста Севастополь. Російські окупаційні війська вторглися в Україну та захопили окремі райони Донецької і Луганської областей. І протягом всіх цих років здійснюють постійні збройні напади проти України. Зазнаючи важких втрат, завдяки безпрецедентній самоорганізації українського народу, неймовірному героїзму наших добровольців і військових на фронті, відважності та самопосвяті волонтерів, загальнонаціональному патріотизму ми вистояли. Фактично одразу було налагоджено роботу виконавської влади на чолі з головою Верховної Ради України і виконуючим обов'язків президента Олександром Турчиновим. Незважаючи на шалену протидію Росії та її агентури в Україні, були проведені вибори президента, парламенту, органів місцевого самоврядування, які всіма спостерігачами із країн вільного світу були визнані чесними і прозорими. Уряди Арсенія Яценюка, а потім Володимира Гройсмана впровадили реформи, які реанімували українську економіку і дали можливість поступово підвищувати соціальні стандарти.